Ви вірите в лінь? Особисто я – ні. На великій кількості прикладів із власного життя я зрозуміла. Лінь не існує. Ми можемо не хотіти щось робити, не бачити в цьому сенсу, не розуміти, навіщо нам це. А іноді просто не мати сил і ресурсу. І тоді здається, що я лінуюся. А насправді ця психіка просто намагається зберегти енергію. А мій улюблений приклад. Одного разу я сама будувала дерев'яну садову бесідку. І це було дуже важко. Але я прокидалася о 6 ранку, лягала об 11 і зовсім не відчувала виснаження. А це була моя відпустка. Бо я справді цього хотіла. Я буквально літала між драбинами без примусу і без боротьби з собою. І тоді я зрозуміла, коли є сенс, з'являється енергія. Можливо, справа зовсім не в лінії. Можливо, це просто не ваше.